Комунальне підприємство «Муніципальний контроль» проводить моніторинг щодо дотримання правил благоустрою міста. На сьогодні найактуальнішими порушеннями є спалювання рослинності, а також паркування автотранспорту на зелених зонах. Інспектори муніципального контролю відповідно затверджених графіків рейдують мікрорайони міста. Лише протягом минулого місяця вже складено 2 адміністративних протоколи та винесено майже 80 попереджень через спалювання відходів природнього походження. Ми складаємо протоколи по 152 адмінкодексу, по статті 152. Там штрафи 340, 800. У комунальному підприємстві пропонують альтернативу спалюванню рослинності – це компостні ями або ж утилізація сміття. Є домовленість з КП «Послуга», що гілки, це відходи, щоб нарізались мілкими фракціями, зв'язувалися і тоді мусоровози будуть забирати ці гілки. Також за березень складено 10 адміністративних протоколів та винесено більше 40 попереджень порушникам благоустрою міста, котрі паркують транспортні засоби на зелених зонах. Адмінпротоколи складаються по статті 152 адмінкодексу і направляються для рішення в міську раду на адміністративну комісію. За це порушення штраф від 340 до 950 гривень. Інспектори комунального підприємства «Муніципальний контроль» вкотре звертають увагу прилучан на важливості дотримання правил благоустрою та продовжують моніторинг і виявлення порушників.